Скрутні фінансові часи – привід подумати про збереження заощаджень. Хтось ховає гроші під матрац, хтось купує золото, а хтось – інвестмонети. Ось вже майже 2 роки, як Нацбанк карбує власні. І попит на них постійно зростає. Всього реалізовано понад 41 тисячу штук, майже на 100 мільйонів гривень. Але з цієї всієї цифри за 9 місяців цього року реалізовано більше половини, майже 24 тисячі. Такий ажіотаж, пояснюють в НБУ, наслідок падіння цін на дорогоцінні метали з вересня тогоріч, коли був зафіксований останній ціновий пік. Через це вітчизняні інвестмонети протягом останніх 12 місяців подешевшали на чверть. Це золота монета архістратих Михаїл номіналом 20 гривень. Сьогодні її можна купити за 10 700 гривень. Торік за неї правили 14 800 гривень. Здешевлення має не відлякувати, а приваблювати інвесторів, кажуть банкіри. Адже інвестмонети – довгостроковий інвестиційний інструмент, щонайменше на 5 років. Аби цьогорічне падіння цін компенсувалося стабільним зростанням у наступні роки. Якщо в 2011 році придбали монету, то на піку можна було цю монету продати, отримати десь 300 гривень на грамі, а зараз курс такий, що отримуємо лише 50 гривень на грамі. Ті, хто вкладається в монети, вони розуміють, що це не короткострокова інвестиція. Вітчизняні банки пропонують також іноземні інвестмонети, але їх розкуповують не так швидко, насамперед через вищу ціну. Іноземні інвестиційні монети та інші монети з дорогоцінних металів, вони обкладаються податком на додану вартість, тому їх вартість від вітчизняних відрізняється щонайменше на 20%. Нині на тлі падіння цін на золото вартість інвестмонет найпривабливіша за останні 3 роки, кажуть банкіри. І у довгостроковій перспективі за їхньою допомогою можна, якщо не заробити, то принаймні зберегти заощадження. Юрій Мелько, Олексій Мацкевич, Владислав Безгін. Новини телеканал «Бізнес».